Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Ясно, що це число має зростати. Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Ну, найбільше з нападу на Ізраїль пораділи не лише, ну, можливо, найбільше все-таки палестинці і джихадисти, але в Росії теж, ну, просто свято. Аналітики Інституту вивчення війни вже кажуть, що Кремль використовує і продовжить використовувати напади Хамасу на Ізраїль для просування своїх інформаційних операцій. Вже там Медведєв сказав, що от ви зайнялися втручанням в російські справи, а мали би зайнятися роботою над палестино-ізраїльським врегулюванням. Причому, що і ісламський джихад, і Хамас, вони приймаються, наприклад, міністром закордонних справ Росії в Москві, вони там не визнаються терористичною організацією, точніше, терористичними організаціями. От, власне, російський слід і, точніше, російські бенефіти від того, що напередодні почалося в Ізраїлі. Як ви це бачите? Ну, там, безумовно, цей слід присутній, присутній не лише в контексті інформаційно-пропагандистської роботи. Судячи навіть з тактики, яку використовують бойовики Хамасу, вони могли відповідний досвід отримати саме від російської сторони. І причому ця російська сторона цей досвід отримала за результатами саме російсько-української війни. От такі контакти існували між Росією і Хамасом давним-давно. І, в принципі, взагалі контакти між і Радянським Союзом, а потім Російською Федерацією, спеціальними службами і цими терористичними групуваннями, вони мають дуже давню історію, давні традиції. Тому тут там, скоріш за все, не тільки чисто, знаєте, приєднання до цієї історії з інформаційного боку, а явно були якісь попередні контакти, причому контакти на достатньо серйозному рівні. Я вже мовчу про те, що частина зброї, яку використовують знов-таки бойовики Хамасу, ну, вона є російською. Зрозуміло, можна сказати, що вони її отримали, наприклад, через якісь там третю сторону, але знаючи, як росіяни цю зброю раніше передавали, абсолютно не виключно, що там є якісь прямі контакти. Тому я думаю, що ще потрібен буде час, ну, після завершення, мабуть, активної фази бойових дій, а вона, судячи з усього, буде тривати достатньо довго, прийде час для осмислення конкретно ролі і Російської Федерації в тому, що відбулося, як вона цьому підігравала, і як вона цьому підіграє на сьогоднішній день. І тут хотілося б вірити, що Ізраїль зробить правильний висновок щодо свого подальшого позиціонування стосовно Російської Федерації. Ми не говоримо навіть там про російсько-українську війну, але от саме стосовно Російської Федерації. Хто дійсно з Хамасом зустрічався, хто, по суті, надавав їм певну суб'єктність, це дуже важливий момент, тому що на відміну, наприклад, від представників палестинської адміністрації, які визнаються в усьому світі, і Організація Об'єднаних Націй визнаються як офіційні представники палестинців на цій території, Хамас саме є якраз терористичною організацією. І от ми після цього бачимо, що оця вісь зла, умовно, як її називали, де задіяна Російська Федерація, наприклад, Іран, вона набуває все чіткіших таких обрисів. Чому? Тому що дії Хамаса, вони вкладаються абсолютно в логіку Ірана і значною мірою в логіку Росії. Їм потрібні конфлікти по всьому світу для того, щоб розпорошувати увагу, в першу чергу, демократичних країн, щоб вони приділяли увагу цим конфліктам, відволікалися, для того, щоб Росія могла вирішувати свої питання в тій сфері, яка вона вважає своєю сферою впливу. І зрозуміло, що російсько-українська війна тут є на першому місці. Ну так, причому сам Путін, про нього кажуть, що він такий махровий антисеміт, і от в російських пабліках з тих, від самого ранку вчорашнього, просто якесь буйство щастя, суміш антисемітизму, якийсь ресентимент, розповіді, тепер як ви там себе почуваєте в Ізраїлі, оті, хто з Російської Федерації переїхав, от, наприклад, Шендерович, що вам тепер, що, сховалися від війни? От таке глузування і отакий наратив, є навіть уже тези, що
Путіну це потрібно, тому що ну там значна частина тих, хто воює, це мусульмани, і отака антиєврейська, антисемітська риторика і антиізраїльська це якраз і підживлює оцих радикальних ісламістів, і в тому числі всередині Росії. Що ви думаєте про цей аспект? Ну, воно підживлює, безумовно. Там в російських пабліках, ну, тут складно підібрати слово, вакханалія, шабаш, от найкраще підходить, що там було влаштовано. Наскільки вони дійсно раділи з тих жахливих абсолютно відео, де показують цивільних чи загиблих, наприклад, ізраїльських військових, і ну, що з ними робили хамасці, бойовики Хамас. Але росіянам це абсолютно заходило, це їм подобалося. І можна зрозуміти навіть чому. Тому що ті дії, які здійснювали бойовики Хамасу, вони ж значною мірою не відрізняються від тих дій, які здійснювали російські військові, наприклад, на території України. І, на жаль, дещо продовжують здійснювати. Вбивства цивільних, грабунок, ну і там просто коли вже ізраїльські військові почали звільняти ці захоплені там території, вони бачили, що там відбувалося всередині будинків, що вони там робили, що вони там писали на стінах і так далі. Ну, один в один руський мір, який намагалися принести в 22-му році на всю територію України. Тому в цьому контексті, звичайно, для Путіна з пропагандистської точки зору, ну, це вигідна історія, можна підживити оці настрої, зробити певний виплеск, знаєте, такого загального якогось, ну не те, що невдоволення, взагалі якоїсь агресії, яка є в російському суспільстві, але зробити в тому напрямку, який вигідний російській владі. Тобто головне, щоб вони не на владу там виступали, щось говорили, а щоб вони відповідно це виплескували на якісь інші теми. І тема антисемітизму, вона насправді ж на Росії нікуди ніколи не дівалася. Росія стабільно з 91-го року займала перше місце взагалі в світі, ну і конкретно, якщо ми беремо там Європу, значить за рівнем антисемітизму. Тобто величезна кількість там випадків. Ну, для порівняння, Україна в ці рейтинги взагалі багато років, ну, останні всі, особливо всі роки, що я бачив, в Україні найнижчий рівень побутового антисемітизму з усього європейського континенту. Так. В Росії він найвищий, оця вся історія з ресентиментом, вона там нікуди не дівалася ще й в радянські часи, тому що були обмеження, наприклад, на вступ до певних університетів, чи взагалі університетів, на певні посади. Окей, це історія. А от тепер про цей мусульманський акцент, ну і додатково ще героєм Чечні, значить, такою відзнакою нагородили Кадирова Малого, 15-річного хлопця, який побив росіянина у СІЗО Волгограда. От бачили це відео. І тепер, значить, оця істота, він герой Чечні і взагалі молодець. А от це... Ну, як можна натягнути собі на голову? Людина поводила себе отак. Герой Чечні. Дивіться, це просто ну, політика Путіна. Він розуміє, що йому треба загравати чи підігравати тим людям, які контролюють на сьогоднішній день цілі території Російської Федерації, побудували там фактично удільне князівство, центральна влада має якийсь там мінімальний вплив, і в неї немає за великим рахунком таких механізмів, щоб якось змінити ситуацію. Путін, до речі, таку політику проводив після Другої Чеченської війни. Значить, ви робіть все, що там хочете, та тільки демонструйте ну позірно таку лояльність максимальну. Скажіть, що там піхотинець Путіна, і от всі ті ну, всю ту дурню, яку любить там говорити Кадиров. Тому коли відбуваються навіть такі речі, де відбувається приниження, як любить казати Путін, корінного населення, тобто росіян, він не може виступити проти Чечні і проти Кадирова, і проти клану Кадирова. Ну, треба робити вигляд, що нічого не відбувається. Поліція сказала, що там 16 років тільки можна притягати до відповідальності, йому 15. А Кадиров поводить себе максимально демонстративно, тому що він може собі це дозволити. В обмін на ту лояльність, яку він демонструє, він може робити все, що завгодно. А от історія якраз з Ізраїлем і нападом Хамасу, вона ці настрої ще тільки підживлять. І, в принципі, ну, для Кадирова це додаткова можливість показати, наскільки він є цінним, наприклад, там для режиму саме Путіна, не з точки зору навіть того, що він там якихось військових відправляє в Україну. Він якраз це робить по мінімуму і намагається берегти свою приватну армію. Але з точки зору, що цю армію можна буде використати, наприклад, для придушення якихось там соціальних чи інших виступів всередині Російської Федерації, думаю, що ця опція якраз вона у Путіна постійно є в голові, і він ну розуміє, що якщо будуть якісь внутрішні проблеми, то залучати там чеченців для придушення російських сам
форми виступів, ну це дуже непоганий варіант, який спрацює. Саме тому от вони йдуть на такі поступки відверті, які, звичайно, там значною частиною російського суспільства сприймаються погано, але тут от якось з'являється ситуація з нападом Хамаса, і фокус уваги переміщається на зовсім інші питання, а про те вже відразу забувають. Ну да, десь так. Власне, ще про Кадирова дуже цікаво. Він запропонував. Ми розуміємо, що ситуація війни — це не дуже час для виборів. Хоча в Росії війни немає, у них же СВО. І наступної весни Путін збирається переобиратися вже там в 100-500 раз на президентську посаду. Так от Кадиров пропонує скасувати вибори принаймні до кінця війни. Цитую: «Я пропоную зараз, коли триває СВО, одноголосно прийняти рішення, що на виборах буде один кандидат — Путін, або тимчасово скасувати вибори, тому що іншої людини в нас немає, яка би могла захистити сьогодні нашу країну». От те, що він говорить про захистити країну, це вже цікаво. А от факт скасування виборів, диктатуру впроваджувати і цементувати, як ви це бачите? Це продовження, до речі, певної тенденції. Спочатку була заява Піскова про те, що які в нас вибори, в нас бюрократична процедура за великим рахунком, на якій ми перебираємо Путіна. Тому я не виключаю, що ця заява, вона погоджена, по-перше, з Кремлем. Тобто, Кадиров це не сам сказав, там зранку прокинувся, і в нього така ідея виникла. По-друге, це елемент такого певного тестування. От зараз цю ідею пообговорюють, подивляться, як на неї будуть реагувати. Я не думаю, що це призведе, звичайно, до того, що буде один кандидат і йому фактично буде, як знаєте, висуватися такий вотум довіри на так званих виборах. Але риторика просто вже зрозуміла, яка буде, що не може бути ніяких інших кандидатів. Вони якби є, але формально, насправді їх немає. Чому? Тому що Батьківщина в небезпеці, і відповідно треба об'єднатися довкола лідера. Таким лідером є Путін. Тому вони цю тезу небезпеки, тезу, що якщо відбудуться якісь внутрішні зміни, це буде удар у спину, там якась там п'ята колона і так далі, вони дуже активно будуть експлуатувати. І під цим соусом, от саме чому це говорить Кадиров, тому що таким регіональним князькам, як він, така риторика насправді, якби це дивно не звучало, є вигідною. Бо це ж в обмін, оця лояльність знову-таки центральною владою дається в обмін на те, що він може робити все, що він вважає за потрібне на своїй території. І для нього ця ситуація виграшна. Від нього ніхто не вимагає зараз там віддавати всіх своїх військових на війну з Україною, так чому можна висловити таку лояльність і не протестувати суспільство? Тому я думаю, що далі вона в такому напрямку і буде рухатися. І теза про фортецю, яка знаходиться в облозі, на чолі там з сильним лідером, це буде фішка, якщо так можна сказати, цієї кампанії Путіна. І її перетворять, ці вибори, якщо до них там дійде, їх перетворять просто на вотум довіри. Там такий, знаєте, на плебісит саме відданості Путіну. Не обрання якихось там інших кандидатів чи вибори як такі, а на плебісит саме вірності. Якщо не прийшов, значить ти невірний, країні, ти повинен прийти і ти повинен відповідним чином проголосувати. Вони будуть робити ставку на це, щоб намалювати картинку тотальної просто підтримки і тотальної легітимності для кремлівського диктатора. По суті, це така вже Брежнівщина, коли трудові колективи висували на випередки Леоніда Ільїча Дорогова, значить, на посаду генсека ЦК КПСС, і потім натовпами йшли на вибори, на яких у бюлетені був один Брежнєв у бюлетені. Все. Цікава історія. А от, власне, тепер про атаку Хамасу і про те, як має повести себе Бенямін Нетаньяху. Тому що якраз політика Ізраїлю, невтручання, Ізраїль доправляв до України, хіба що медичну техніку, шпиталі там точно було і якісь гуманітарні вантажі, але щоб не злити Росію, якось так між крапельками намагався домовитися з одними терористами за допомогою інших терористів, через Росію з Хамасом, щоб вони не атакували, якось не складається. Які висновки тепер може зробити Ізраїль після вчорашньої атаки Хамасу? Дивіться, висновки вони будуть робити, і висновки, мені здається, будуть дуже жорсткими, як з точки зору перебудови всієї системи реакції на якісь зовнішні загрози. Якось за дивним збігом обставин це відбулося на річницю чи на роковини війни Судного дня.
І та війна також почалася після того, як спецслужби Ізраїля і військові недооцінили взагалі імовірність початку цієї війни. І зараз, кажуть, була дуже схожа ситуація, що тиждень назад казали, що нападу не буде, Хамас не зацікавлений в цьому там і так далі. Але тут для Нетаньяху буде просто інша проблема. Після того, як завершаться активні бойові дії, Ізраїль, скоріш за все, попаде в ситуацію дуже жорсткої внутрішньої політичної кризи. Оскільки величезна кількість громадян на сьогоднішній день, це було помітно навіть вчора, там по деяким паблікам, заявам, коментарям, які вони давали, вони висловлюють колосальні просто претензії конкретно до своєї влади. Вони, зараз поки це відкладають, їх просто озвучують і кажуть, що до завершення війни з Хамасом і вирішення всіх питань ми це піднімати не будемо, але тільки це завершиться, ці питання зададуть. Ви займалися зовсім не тими речами, які ми повинні були займатися. І я думаю, що якраз питання позиціонування зовнішньополітичного Ізраїлю, воно також вийде на перший план, що як так сталося, що ми підтримуємо такі дуже нейтральні, а іноді навіть дружні відносини з країною, яка визнає Хамас і яка Хамас підтримує? Я ще раз повторюся, що, скоріш за все, буде інформація оприлюднена. Вона, це тут факт точно там є, треба, щоб просто він був доведений. Якоїсь саме більш глибокої співпраці між Росією і Хамасом по тим чи іншим напрямам. Тому от після всіх цих внутрішніх пертурбацій, скоріш за все, буде просто новий уряд і новий уряд змушений буде це позиціонування змінити. Будемо сподіватися, що воно буде на користь України, і Ізраїль зрозуміє, що за великим рахунком ті дії, які здійснює Росія, вони не відрізняються від тих дій, які здійснює Хамас. І вони доповнюють один одного, і країна і угрупування, вони фактично стимулюють одні одних до проведення цих дій і в майбутньому. Так, тому що гурівський слід, слід головного управління розвідки, чи то на рівні інструкторів для бойовиків Хамасу, і там чи то постачання зброї якоїсь і техніки, воно вже в публічному полі про це говорять. Давайте тепер до американських подій, точніше американо-українських. Оця ідея Джозефа Байдена, про неї зараз пише Телеграф, що запропонувати Конгресу 100 мільярдів допомоги для України терміном на 2 роки і таким чином просто зняти цю проблему регулярного затвердження пакетів допомоги. От наскільки це може бути виграшною стратегією для самого Байдена і для його адміністрації? Насправді це може бути виграшною стратегією з якої точки зору? По-перше, озвучена така велика сума, я думаю, не просто так, вона залишає певний простір для маневру і, вибачте за таке слово, але тут нікуди від політичних реалій ми не подінемося, для торгів. Для торгів, зрозуміло, всередині американського істеблішменту, що ми просимо стільки, по факту то отримуємо стільки, але принаймні піде процес обговорення і буде певне розуміння. Для демократів розуміння воно є, воно нікуди не подінеться, що треба на всякий випадок підстрахуватися з точки зору виборів, впливу цієї виборчої кампанії взагалі на допомогу Україні і так далі. Але тут другий момент, він все ж таки більш критичний. Говорити конкретно про виділення якихось коштів і реалізацію, наприклад, цього плану, який має шанси на втілення, тільки мабуть, я ще раз кажу, з іншою сумою, яка там фінально буде, можна лише тоді, коли закінчиться ряда. А оскільки вона буде тривати, це насправді процес достатньо довгий. І це вже не стільки навіть проблема Байдена, скільки внутрішньопартійна проблема для республіканської партії. Оскільки ця криза, вона значною мірою є внутрішньореспубліканською. Після того, як зняли спікера, значна частина американських конгресменів, республіканців, кажуть, вони були не те, що там шоковані, вони роздратовані, вони були в гніві за дії деяких своїх же однопартійців, які створили фактично всю цю історію, і ця історія не піде на користь республіканські партії. Тому зараз ключове – це обрати спікера. В залежності від того, хто це буде, я думаю, що тоді з поміркованим крилом республіканців почнеться серйозна робота. І от ці 100 мільярдів трансформуються потім в певний пакет, який
буде внесений і, будемо сподіватися, буде затверджений. Але, звичайно, це буде зроблено таким чином, щоб ці помірковані республіканці, яких насправді дві третини, які підтримують Україну, вони також могли сказати, що це їх успіх і, в принципі, їх правильний крок на підтримку України, який вони зможуть використати, в тому числі, здобуття собі якихось додаткових там електоральних дивідендів безпосередньо на виборах. Тобто Байден зробив перший крок, він озвучив своє бачення. Зараз почнеться процес погодження цього бачення і процес безпосередньо прийняття цього рішення. Тобто, по суті, це ідея в тому, щоб звернутися до обох партій і сказати: шановні, це у нас двопартійна історія, таким чином бортанути трампістів і таким чином навіть підсилити отих не протрампівських, не мага-республіканців, а інші дві третини республіканців. От це така багатошарова історія. Що ви думаєте про таку комплектацію? Воно безумовно якраз і є такою багатоходівкою, тому що чудово розуміють в Сполучених Штатах, що при правильній подачі інформації, там голосуванні, взагалі процесу обговорення, користь від прийняття тих чи інших рішень можуть отримувати дві сторони. В Сполучених Штатах такого жорсткого розділення, що це тільки виключно заслуга влади чи виключно заслуга опозиції, немає. Там все ж таки багато речей базується на консенсусному такому підході. Байден зараз дає можливість почати принаймні ці розмови і скористатися ними, в тому числі частині республіканської партії. Перспективи насправді тут непогані, тому що чим довше буде спікеріада, тим більше, буде зростати це роздратування, втома від того, що питання не вирішується, а питань багато, і внутрішньоамериканських, і зовнішньоамериканських. І, відповідно, кількість конструктивно налаштованих конгресменів, вона буде зростати. Але тут головне просто побачити, як цей план буде реалізовуватися, і взагалі звідки пропонує Байден брати ці гроші, яким чином там виділяти і так далі. Я думаю, що ми конкретику в найближчий час побачимо, але вона буде певною мірою змінюватися від того, як буде відбуватися ситуація безпосередньо з обранням спікера, хто буде обраний, оскільки там не просто процедурна роль, ця людина буде мати якраз можливість виносити на погодження ті чи інші проекти, в тому числі проект допомоги Україні, який буде закладений на 2 роки. Для нас був би це ідеальний варіант. Чому? Тому що ми знали, що на 2 роки є допомога, є відповідне фінансування, і бурхливість американської виборчої кампанії жодним чином на цю допомогу не впливала. Це цікава штука. І на фінал Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, сказав, що відвідає Грузію, причому не саме, ще й з міністрами, і каже, що Грузію несправедливо обділили статусом кандидата на членство в Європейському Союзі. Влада Грузії, яка відновила прямі рейси з Росією, не втручається, як вони кажуть, займає нейтральну позицію в тому, що стосується війни Росії проти України, плюс допомагає Росії у сірому якомусь імпорті. Власне, Віктор Орбан і грузинська влада. Що це за нова історія? Це маніпуляція з боку Орбана, бажання відкрити, грубо кажучи, там інший фронт чи другий фронт щодо його нападок там на Європейський Союз і деякою мірою відволікти увагу від теми України. Тобто він шукає різні механізми, як завадити активному вступу і активній інтеграції України до Європейського Союзу. Прекрасно розуміючи, що ця інтеграція паралельно буде відбуватися з реформою ЄС. Знов таки Шольц про це позавчора нагадав. Ми прийдемо до того, що будемо приймати всі рішення більшістю, а не повним тотальним консенсусом, коли всі країни голосують, і якась одна країна має право вето. Тому Орбан шукає просто варіанти, як розмити історію про Україну, не видавати її виключно як антиукраїнську, а прив'язати якісь інші фактори. І Грузія, Грузія і Молдова, вони би підходили на цю роль, тому що паралельно ці країни також хочуть інтегруватися, але у Молдови все більш-менш. Вони рухаються по тому плану, по якому рухається Україна, і причепитися достатньо складно. Плюс там є інтереси Румунії, сваритися прямо відверто так з румунами не дуже хочеться. А Грузія ідеальний варіант, тому що всі знають, що вони не виконали умови, вони не виконують ці умови. Влада грузинська все робить для того, щоб європейської інтеграції як такої не було. Але для Орбана це чергова можливість популістично розігнати цю тему, що ЄС нерівно підходить там до різних країн. Якщо ми говоримо про Україну, то давайте говорити про Грузію. І в ідеалі взагалі зав'яжемо це в пакет.
Тобто беремо там дві чи три країни разом, якщо вони досягають певних якихось там успіхів, якщо якась країна не досягає, коли українські результати будуть залежати від грузинських результатів, а нам би цього, власне, не дуже хотілося. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку, шановні. Коротка пауза, далі новини і далі продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.